Доброго вечора. Нова Поділля. Випуск новин суботи, 24 серпня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Рекорд України встановили сьогодні у Хмельницькому. 12 кондитерів обласного центру створили найбільшу мапу області з 20 медових пряників зі стівними геральдичними знаками районів, міст та 19 країн, звідки Хмельницький на форум прибули представники молодіжної української діаспори. Мапу Хмельниччини складали, зокрема, випечених 20 медових пряників за кількістю районів. Кожен оздоблений гербом району чи міста. Окрім цих геральдичних знаків, кондитери спекли ще 19 гербів країн, звідки до Хмельницького на форум приїхали представники молодіжної діаспори. Кожен пряник з двох коржів, промащених полуничним джемом. Напікали, замішували, випікали їх десь приблизно тижня. Це є традиційний медовий пряник, традиційний для нашого регіону. В ньому натуральний мед, вершковий масло, яйця, борошна і абсолютно ніяких хімічних добавок. На виготовлення пряників знадобилося 20 кілограмів меду, 60 кілограмів борошна, 20 кілограмів полуничного джему, 20 кілограмів вершкового масла та кілька десятків яєць. Це замовлення міської ради. Одні випікали і останні дві доби ми збирали його докупи. Коли мапу області склали і виміряли, офіційна представниця Книги рекордів України в Хмельницькій області Аліна Скоморохова оголосила – рекорд України встановлено. Найбільша геральдична медова мапа області в довжину вийшла 5 метрів, завширш – 1,5 метри, її маса – 200 кілограмів. Це мапа єднання з світовою молодіжною діаспорою. Тут представлена геральдика 20 країн світу, які сьогодні присутні на нашому святкуванні. Зі слів Аліни Скоморохової, сьогодні в Україні встановлювали 12 рекордів. Світлана Поробок, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 50-метровий синьо-жовтий прапор несли на чолі колони під час сьогоднішньої ходи гідності у Хмельницькому. За словами заступника командира підрозділу батальйону управління патрульної поліції в області Олександра Дарибогова, у ході взяли участь 1500 жителів області. Учасники куркували під марші духового оркестру та зупинялися віддати шану борцям за незалежність України. Олександр Дарибогов повідомив, щоб убезпечити учасників ходи, на 1,5 години перекрили 4 вулиці міста. За його словами, незручностей чи заторів на інших дорогах обласного центру хода не створила. Хода гідності стартувала біля пам'ятника Тарасу Шевченку, до підніжжя якого поклали квіти голови обласної ради, адміністрації, Хмельницький міський голова, працівники освіти, соціального захисту, культури, науки. А це карбують крок вихованці Кам'янець-Подільського клубу юних миротворців. До 14-го року у нас було просто національно-патріотичне виховання. Ну, 14-й рік, самі розумієте, він спонукав нас трошки змінити нашу систему виховання, і ми додали військово-патріотичне виховання. Формувалася колона ходи гідності на пішохідній Проскурівській. Спершу несли найбільший в області державний прапор України – 50-метрове синьо-жовте полотнище. Другою зупинкою ходи гідності був пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Борця за незалежність України вшанували квітами. Далі учасники ходи гідності поклали квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Кінцевою зупинкою ходи був Майдан Незалежності Хмельницького, де на гостей свята чекав концерт та урочистості. Учасниця ходи гідності, хмельничанка Алла Соловей, розповіла, пам'ятає, як в Україні проголосили незалежність. І відтоді шанує це свято. Я ще була досить юна, я тоді тільки становилася як особистість. Я тільки починала розуміти, що це важливо, що це неоціненно. Але і в ту юну пору я відчувала, що щось змінилося в моєму майбутньому. Особисто для мене це свято і велике свято, тому що це ствердження моєї особистості, моєї національності, мого майбутнього. Світлана Поробок, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше 200 реконструкторів з України та Болгарії з'їхалися на Всеукраїнський фестиваль історичної реконструкції «Остання столиця», який відбувається в Кам'янці-Подільському. Далі розповість Анастасія Збродова. 100 років тому, ще в 1919-му, Кам'янець-Подільський був останньою столицею Української Народної Республіки. Тому назва фестивалю саме «Остання столиця». Не ваші білі печатки, далі чи подарі? На відео ви бачите реконструкцію шикування армій УНР періоду Першої світової війни.
Олекса Руденко – реконструктор з Києва. Каже, займається відтворенням історичних подій з 1994 року. Я представник начальної команди Галицької армії Західноукраїнської народної республіки в чині сотника. І цей синій тризуб демонструє, що я з особового ескорту диктатора Євгена Петрушевича. Організатор фестивалю «Остання столиця» Олександр Заремба розповідає, реконструктори відтворять бій Української народної армії та Збройних сил Південної Росії. Додає, дії відбуваються не лише на території замку, а задіяні локації по всьому Кам'янці-Подільському. Для Кам'янця останній такий сплеск історичної значності міста великий – це доба перших визвольних змагань, 19-20 рік. І Кам'янець тоді досить довгий період був тимчасовим державним центром Української народної республіки, фактично останнім центром. Ну і того така назва «Остання столиця». Ну іронічно, перший раз, коли запропонували, це була така рефлексія на радянський штамп «Перша столиця Харкова». Тобто, ви остання. Воно так зародилося і до нашого часу дійшло. Олександр Заремба додає, фестиваль «Остання столиця» триватиме до неділі включно. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Першою регатою в обласному центрі підтримали українських полонених моряків, серед яких шепетівчанин Сергій Цибізов. Про це розповів ініціатор заходу Олександр Малоголовко. Сьогодні, у День Незалежності, малі судна обійшли острів Кохання на Південному Бузі. Участь у регаті брали 7 вітрильників і човни з веслувальниками, розповідає ініціатор заходу Олександр Малоголовко. Його можна назвати фестиваль, можна назвати регатою. Склався спонтанно, тому що ми знаємо так один одного випадково. А от вирішили зібратися докупи, познайомитись і відродити вітрильний екологічний туризм. Регату присвячуємо Дню Незалежності на підтримку українських моряків, полонених в Московській Орді. Професійні спортсмени і любителі вітрильного спорту з Хмельницького вирішили так відзначити День Незалежності. Регата змішана. Одні йдуть на веслах, інші під вітрилами. Шестивесельний ял з рулевим Олександром Босенко – найдавніший серед учасників. В 60-х роках тут було ялів десятка два, четвірок, на чотири весла, на шість весел. Серце радіє, що нарешті вернулися якби ті часи. От у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я вже збився з ліку, скільки в нас ще парусників. Учасник регати Олександр Цимбалюк каже, прикметно те, що перша така регата за останні 35 років. Тоді було ж таких от шести весельних ялів і чотирьох весельних близько двох десятків, і мешканці нашого міста могли спостерігати тут чарівні видовища. Долучився до регати зі своєю командою веслувальників і професійний спортсмен. Заслужений майстер спорту України на байдарках та каноїд, бронзовий призер Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро у 2016 році Дмитро Янчук. Його команда йшла на драгонботі. В драгонботі з нами вийшли 22 людини, і це дуже прекрасно, в День Незалежності ми з прапором вийшли підтримати нашу країну, підтримати все, і наших військових всіх. Я навіть сам служу в Національній гвардії України. Так що треба підтримати, і щоб вони бачили, що люди займаються, і ми показуємо, що за здоровий спосіб життя. Тетяна Ворожцова, Володимир Зеленчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький. 50 команд брали участь у фестивалі вуличного футболу 3x3 у парку Франка в Хмельницькому. Про це розповів організатор фестивалю, керівник організації міні-футболу та футзалу Хмельницької області Артем Глас. За його словами, призовий фонд змагань складав 20 тисяч гривень. Ці гроші виділили спонсори. Світлана Олійник прийшла на фест підтримати свого 11-річного сина Артема. Сьогодні в нас змагання тут і покликали от на міні-маленький футбол. Відчуття, ну як відчуття, свято все-таки якесь. Та й радіємо за всіх нас, за країну, за нашу радіємо. Ну хвилююся трошки, тут багато людей, тому і дітей багато, то що перемогти, то дуже важко, напевно, буде. Бо ж всі в нас, всі діти гарно і гарно займаються і дуже багато футболістів. Я налаштований лише на перемогу, каже учасник фестивалю Віталій Зарваницький. Хочеться виграти цей турнір і доказати, що я щось вмію, та, по суті, тільки перемога. 200 учасників прийняли участь у фестивалі, каже Артем Глас. Це чемпіонат Хмельницького з вуличного футболу у форматі 3x3. Тобто це наш традиційний захід, який ми вже вчетверте проводимо.
І, як бачимо, сьогодні він є найбільш масовим. 50 команд у трьох лігах зареєструвалися до участі. 33 команди категорії Children Ліга, 9 команд категорії Grand Ліга і 7 команд категорії Family Ліга. Команди грають один тайм по 12 хвилин, потім кращі команди, які посядуть перші-другі місця, виходять до серії плей-офф і вже, власне, там розігрують звання чемпіона і призи. А призи в нас в цих змаганнях завжди є досить такі солідні. Головний призовий фонд – це 20 тисяч гривень, який буде розподілений між призерами змагань. У футбольному фемелі-фестивалі брали участь сім'ї, і обов'язковою вимогою була присутність на полі дитини віком до 11 років. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наш суботній випуск завершений. Зустрінемося на ЮА Поділля у понеділок.